Ми зайшли, а це називається таке, як секонд-хенд, барахолка. Але ну тут за гроші все можна купувати. От. І зараз тут будемо дивитися. Може щось собі тут купимо для биту. Я хочу собі купити якусь керамічну мисочку, з чого їсти, бо нам повидавали, а воно пластик. От. Ну, подивлюсь. Зараз вам покажу. Ось, дивіться, що я знайшла. Дивіться. І ось все, зараз. Ага. Дивіться. 25 крон всього. Це 2 долара. Дома. Ще не знайшла яку мисочку, бачите, така прикольна, 15 крон, це десь долар 30 центів, десь так. От, а ось цю, ось вообще за 10 крон. Просто важче, вона важкіша. Але така прикольна. Це скільки тут різних речей. Сачки. Ось який класний рюкзак. А ні, це сумка. Це сумка, це не рюкзак, це сумка. Все, браслетики якісь. Якийсь камінь, да? Бусики.
вчора собі купив. Подивись, які гарні. Це відео, а ну мені. Ну нічого так. Ну, мені здається, всі краще. Що це, от що це тут робить, оче? Що це тут оця русняна робить? Хто його сюди приніс? Хто його здав сюди? Скажи. Блін, прикольна ложка. Дивися, яку я ложку знайшла. Дивись. Це безплатно. Ложка. Прикольна така. Така прикольна ложка. Так, це я зараз іду в оту Векстру. Це супермаркет такий. Подивіться, що роблять дітки. Боді-арт. Туда не надо. Боже, ну красавчик. Клас. Супер. Кофточку купила. Вона така не товста, така, але з довгим рукавом якраз це зараз ходить. От, тому що в мене з довгим рукавом тільки одна оця моя полосата. І вона нова, це не ношена, це нова. Бо там є і нові речі, і якісь уже БУ. Вона з капюшончиком. І така, вибачте, світла тут немає. Тут в мене ось такий торшерчик, який нічого не світить. Потім ось тут отака лампа. Навіть вчора мені Женя зняв плафон, щоб трішки вона ярче світила. Але все одно, бачите, так це день. Ввечері все одно нічого не видно. І тут лампи немає. Тут тільки пожарна ця сигналізація і все. То теж не лампа. Я думала, то лампа, то щось таке висить, незрозуміло. Я класно сьогодні купила сумку. Сумка-рюкзак. В тебе сумка. Тобі треба рюкзак. От чіпив.
ручки заховав. Достав ручки рюкзака. Не в тебе рюкзак. О, тут еще ось что-то есть. А что это? Тут еще можно что-то класти. И сюда еще можно что-то класти. Вот так. И основне, что он легкий. Он совсем ничего не важит. Клас. І за 10 крон я купила отаку собі мисочку, ту, що я вам показувала там. Це 90 центів, менше долара. Вже я з неї їла. Дуже зручно. Ну, зараз ще розпаковка. Зайшли ще в супермаркет. І я купила собі олію, на якій смажити. Це... Ріп'якова олія, вона підходить і для, має високу точку димління, тобто на ній можна і грілі смажити, і запікати, і тушкувати, все що завгодно, тобто в скляній. Тому що ну, трішки менший, трішки більший об'єм в пластику і соняшникова, вона теж дуже дорога, але вона ну, шкідлива для організму. Я скільки я тут буду смажити, мені цього вистачить з головою, краще вже тоді хоча б корисне. Купила полуницю собі. Я вам буду всі ціни тут прописувати. Коли буду монтувати, то буду бачити по чеку і скажу. Але вона така ароматна, це вообще і дуже солодка. Потім по знижці було типу прошуто, щось таке. І в розділі, де по знижці, ось, бачите, 40% знижки за 74 крони, це десь 7 доларів. Я купила тут, ну, тут багатенько, бачите, отаке м'ясо, філе. І зроблю такі відбивні. Зараз відкрию, поділю його на, по пакетикам і кину в заморозку. І буду собі смажити. От, і всього я витратила... Це в різних магазинах. Полуниця така ароматна і солодка, що мені наче в Україні я такої смачної не їла. Правда. Ну така вона смачна. Я і дівчаток спустилася, пригостила. Теж кажуть, боже, яка вона смачна. Зараз піду готувати собі вечерю. Це те м'яско, яке я купила. Такі отбивні по знижці. Я зараз їх пересмажу. Тобто хочу порізати їх отак з цибулькою пережарити. І потім яєчницю якось зробити. Ну якось так. Коротше, отаке я вирізала всі отбивнушечки. Добавила лучку. Душиться, пахне. Потім половинку відкладу, а в ту половинку додам два яйця. І це буде у мене така вечеря. А половинка залишиться смаженого м'яса на завтра. Хто дивиться до мене давно, ви пам'ятаєте мої влоги там, де я готувала собі їжу? І де я це не їм, це я їм. А тут ні віно, Юля варить. Ну а що робити? Да. Нічого, я ж не... Така там собі просто, ну просто те, що шкідливе, намагаєшся не їсти, але все одно в житті щось їсти ще шкідливе. Тому думаю, нічого зі мною не станеться, що робити, як нема чого. Як воно і соль, і скільки в мене вдома спеції, а тут нічого немає. Це благо, що м'ясо вже було замариноване в чомусь, що воно... Ой, я не знаю, я так думаю, боже, я білки, а масло. Я ж отримала останню посилку за йорб з маслом, з пікану. Це б його на салатик. Ну, що маємо, то маємо зараз. Все. Готую, і оце в мене зато такий вид з кухні. Боже, яка краса, подивіться.
Мені тут подарили квіти. Мені в Україні квітів не дарили 350 літ. Ну, я не беру на рахунок свого сина, він мені дарує квіти. От, а тут мені подарили квіти. І ще знаєте, що йшло в комплекті? Отака штучка. Це треба додати в вазу з водою, тоді квіти будуть стояти дуже довго. Дивіться, які вони гарні. Боже, це ще мій улюблений колір. Ще під футболку. Божечко, подивіться, як гарно. Зараз 10 годин вечора. І світить сонце. Там за вікном. І навіть не збирається сідати.